Викрали автомобіль та потрапили ним у ДТП. Легковика співака Віталія Козловського поцупили просто з-під вікон його квартири. Інцидент стався вночі, а вже вдень артист побачив свого потрощеного фіата на штрафмайданчику і не впізнав його. Машина тепер непридатна для їзди і залита червоним вином. Павло Прядко вже поспілкувався із засмученим співаком. Він під'їжджає до Оболонського райвідділу міліції службовим автомобілем одного з телеканалів. Виходить із задніх дверей. Каже, до правоохоронців приїхав просто зі зйомок. Не сумніваюся, що ви будете зразу знімати мене. Віталій Козловський поспішає до слідчого. Мріє про справедливість. Розповідає, його автомобіль викрали просто з-під вікон квартири. Больно, мені больно, не можу удержати я сльоз. Зловмисники проїхалися нічним Києвом, смакували червоним вином в салоні його маленького фіата, аж поки не вскочили в аварію. Це просто було зроблено ради розвлечення. Ну, это полный же беспредел. Люди ехали в этой машине, там открыли вино, там бухали, да, в салоне, врезались во что-то. В общем, сработали подушки безопасности. Я так понимаю, что они по носу получили хорошенько ними. Это все вино по всему салону. Це останні світлини його ще цілої машини. Артист зізнається, фіат – перший автомобіль у житті. Я не можу сказати, що мені ця машина була дорога. Нет, она может быть и не такая уже и дорогая, она маленькая. Она, в принципе, для меня была просто удобная, потому что ты сел, и это как маленький домик на колесах. Тепер це не будиночок на колесах, а радше купа брухту. Такою побачив Козловський свого легковика вже після аварії. Автомобіль співака нині знаходиться тут, на штрафмайданчику. Підійти ближче до легковика нам не дозволили правоохоронці. Вони також зазначили, що кримінальне провадження не розпочинали. І взагалі порадили нам не робити про це сюжет, бо історія з викраденням цього фіату дуже дивна. Що саме здивувало в цьому злочині міліціянтів, невідомо. Натомість кажуть, що проведуть усі потрібні перевірки. Співак тим часом впевнений, злочинців треба знайти і покарати. Також хоче моральної компенсації від охочих до червоного вина та швидкості. Нині ж звертається до своїх друзів і шанувальників, аби хтось позичив автомобіля на деякий час. Та поки вихід один. Я буду передвигатися на таксі. Павло Прядко, Святослав Мелешкін, НТН.